На Тернопільщині лікують парамедика, який зміг врятувати з-під обстрілів. Друга ріка приїхала з благодійним концертом до Тернополя. У Гусятині чоловік, який 12 років їздить на інвалідному візку, змайстрував байк. Майже півсотні людей вчаться писати ікони у львівського майстра Андрія Майовця. Думки були про те, щоб вижити. Я зрозумів, що я хочу жити, мені треба вибиратися звідтіля, і так себе мотивував. 25-річний Павло – парамедик. Розповідає, вирішив ним стати у 2016-му, коли навчався в одному із харківських університетів. Я хотів допомагати. Я не просто бути бійцем, який виконує там якісь тактичні задачі, а бути ще чимось корисним. З того часу Павло почав проходити різні тренінги та навчання, а паралельно їздив на передову, де знання застосовував на практиці. Пригадує, коли почалась повномасштабна війна, теж, не вагаючись, поїхав захищати країну. Я приймаю активну участь в бойових діях в складі групи. Тобто я парамедик-стрілець. Порівнюючи ту війну, яка була у 2016-му, і цю війну вже повномасштабну, то да, це набагато складніше, але ми до цього були готові. Павло розповідає, часто доводилось надавати допомогу побратимам, але скількох вдалося врятувати, ніколи не рахував. Не дуже хочеться говорити про те, скільки чого, скільки ти вбив, скільки ти врятував. Тобто це війна, і я просто виконував свій обов'язок. Нещодавно, розповідає Павло, й сам отримав поранення під час мінометного обстрілу на Донеччині. Тоді йому допоміг товариш. Мене дуже сильно оглушило. Коли я почав приходити в себе, я зрозумів, що в мене не працює одна рука. В той час вже я бачив, як один із побратимів накладав собі і товаришу поруч турнікети. Він мене змотивував все-таки вибиратися і евакуюватися. Павло пригадує, поранений йшов до пункту евакуації більше кілометра і таки зміг врятуватись. Зараз проходить лікування та реабілітацію. Каже, хоче якнайшвидше одужати, щоб знову повернутися на фронт. Ми, добровольці, ми знали, на що ми йдемо. Ми знали, що ми можемо, нас можуть вбити або поранити. Нас немає вже куди відступати, ми не можемо відступати. Я сподіваюся, що це буде наша перемога. Обов'язково. Не може бути по-іншому. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. До Тернополя з благодійним концертом приїхав рок-гурт «Друга ріка». На зібрані кошти музиканти планують придбати позашляховики для 95-ї десантно-штурмової бригади, розповів лідер гурту Валерій Харчишин. За його словами, це благодійний тур «Хто, якщо не ми», який «Друга ріка» проводить у містах України, Франції, Польщі та Литви. У нас ціль одна – це зібрати гроші на амуніцію, зібрати гроші на автомобілі, яких потребують наші Збройні Сили. Ми збираємо як і для свого батальйону, яким ми опікуємося, так і паралельно збираємо завдяки активностям організаторів концертів для 95-ї бригади. Два авто абсолютно новенькі, які відправляються вже на передок. Просто вони б зараз поїхали пустими, а ми мали б в них запакувати амуніцію, яку ми теж купили передчасно. Благодійний концерт відбувся у тернопільському креативному кластері «На пошті», який знаходиться в підземелі. Менеджерка закладу Марічка Юрчак розповіла, це дозволило безпечно розмістити відвідувачів. Це дуже відповідально для нас було сьогодні приймати і такий відомий гурт український, і таку кількість людей, але маємо великий джекпот, що наш кластер знаходиться в підземеллі, в безпечному місці. І якщо це в мирні часи був такий мінус, то зараз це навпаки великий плюс, бо люди до нас приходять під час сирен. І сьогодні ми маємо проводити концерт, і ми знаємо, що всі будуть в безпеці. За словами Марічки Юрчак, тернополяни розкупили всі квитки. Під час концерту зал був заповнений. У мене давні стосунки з гуртом «Друга ріка», ми знайомі ще десь років 10, напевно, і особисто з хедлайнером. Я знаю, що розгатили його хату, і чоловік без дому займається такою серйозною справою, там, як благодійністю. І, я не міг не відвідати даний захід. Я обожнюю дуже цей гурт і хочу підтримати наші ЗСУ. У червні гурт «Друга ріка» з благодійними концертами відвідуватиме європейські міста.
Музиканти планують придбати безпілотники і тактичну амуніцію для батальйону спецпризначення. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Картину художника з Лановеччини Івана Марчука продали за 120 тисяч доларів. Це відбулося під час благодійного аукціону «Мистецтво може допомогти», розповідає Іван Марчук. З його словами, до цього полотна живих українських митців ще ніколи не продавались на аукціонах України за такі суми. Картину Івана Марчука і ще 26 робіт митців виставили на продаж, щоб підтримати Збройні сили України. Переселенці з інвалідністю, які переїхали на Тернопільщину через війну, шукають житло. Дві сім'ї тимчасово живуть у Великобірківській лікарні. Любов з Лисичанська, що на Луганщині, доглядає хворого чоловіка. У нього перша група інвалідності. Жінка розповідає, через постійні обстріли їм довелося виїхати з рідного міста. Будинок, у якому жили, зруйнований. Все розбите, окна, стекла, двері, ворота, в домі криша, ну, піднята так. Ну, так, гвозді стирчать. Так. Оце наш сусід, що де прилетіло йому, а то якраз в нього в огороді там котедж був. Туди два снаряди попало, і там люди. Примірно 11 чоловік там лежать і до сих пор. Вони пліти, там такі перекриття здорові. І не крани, ніхто сюди не їхав. Ну, ніхто не мог. МЧСники не могли добратися, тому що бойові дії дуже сильні були. Під час цього обстрілу ледь не загинув і її чоловік, каже жінка. Розповідає, 4 роки він не ходить, тому залишався у помешканні. Як коли оце бомбіжка була, я пряталась в погріб. Тільки бомбіжка пройшла, прибігаю, дивлюся, живий чи ні. Забігаю, все вже розбито, все вже в дребзі. Я до нього зову, Коля, він мовчить. Все, тишина. Я думала, вже все. І я до нього, а він лежить отак, дивиться, тільки нога, отак стеклом порізана була. Сьогодні чоловік та дружина проходять курс реабілітації в лікарні. З ними у палаті жителька Красного Лимана, що на Донеччині, Тетяна Бережна. Нашого дому нет вже. Уже розгромили той дом. Опікується Тетяною її чоловік Олександр. Оце ж зараз йдемо до голови міської сільради, може ж допоможе з житлом, бо скільки тут будемо перебувати, не знаємо. А з лікарні, ну, може через тиждень, може через півтора випишуть. Сьогодні на території Великобірківської громади проживають більше 250 переселенців, розповів селищний голова Любомир Ковч. Каже, їх прихистили місцеві родини. Житла для цих двох сімей поки не знайшли. На жаль, на даний час немає людей, які мають можливість прийняти цих людей. І немає житла, де можна надати. Ми на етапі пошуку. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Іван Космина з Гусятина, який 12 років їздить на інвалідному візку, змайстрував мотоцикл. На ньому чоловік планує подорожувати. Іван розповідає, збирав байк разом із друзями 2 роки. Мотоцикл назвав «Фенікс». У 2020 році я вирішив зібрати мотоцикл мого покійного діда, щоб чимось себе зайняти. І спершу як пам'ять за покійного діда, а потім я захотів, щоб цей мотоцикл поїхав. В інтернеті довго шукав щось подібне, що собі уявляв. І на американській платформі я знайшов такий мотоцикл. Роздрукував фото і почепив собі на стіну. Цей метод візуалізації. Я кожного дня бачив це фото і йшов до своєї мети. Майстрував «Фенікса» Іван Космина зі старого мотоцикла «Дніпро МТ-10». Облаштовував його під себе. Коляска зроблена так, що там можна закріпити інвалідне крісло. Також доопрацювали колеса. Друг Івана, Віктор Чорній, встановив замість 40 спиць 80. Це змінило не лише вигляд, а й зробило їх міцнішими. Коли я попросив місцевих хлопців допомогти мені його розібрати, щоб пофарбувати раму, хлопці спершу мені не вірили. Вони перепитували, як я маю на ньому їхати. Але я тоді сам не знав, як все має бути. Походу багато перероблялось. Я навіть хотів кинути цю затію, бо не виходило. Але появлялись люди, які мені допомагали. І я оживав. Та йшов до своєї цілі. В Івана Космини не працюють руки та ноги. Невдало пірнувши у воду, у 2010 році Іван зламав шию та його паралізувало. Зараз чоловікові вдалося трішки розробити руки. Каже, щоб дійти до своєї мети, головне не здаватися. Ще не все зроблено, але вдосконаленню немає меж. Step by step, як кажуть американці.
І ніколи не здавайтеся. Рухайтесь до своєї цілі. Ніколи, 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 як казав Черчилль, ні у великому, ні у малому. Ніколи не здавайтеся, якщо це не суперечить вашій честі і здоровому глузду. Сподіваюсь, цей мотоцикл стане комусь стимулом не опускати руки, а рухатись до своєї цілі. Богдана Савицька, новини на Суспільному, Тернопільщина. У Бережанах демонтували радянський монумент «Вічний вогонь». Пам'ятник був встановлений у 1978 році і присвячений солдатам, загиблим у Другій світовій війні, розповіла начальниця відділу культури Бережанської міськради Олена Мельничук. Ось такий вигляд він мав з 90-х років. За словами жінки, коли Україна стала незалежною, радянські зірки замінили на хрест. Знести монумент цього року вирішила комісія міської ради з декомунізації. Також у місті планують перейменувати вулиці, названі іменами російських діячів. У Тернополі відкрили іконописну школу львівського майстра Андрія Майовця. У ній навчаються 40 людей. Цього тижня заняття у першої групи. 11-річна одеситка Анастасія Туринська прийшла на своє перше заняття із сестрою. Мені запропонувала це моя тітя, і я вийшла піти і спробувати щось нове. Тут є вчитель, який нам допоможе. Якщо щось буде незрозуміло, він нам все пояснить. Перед тим, як сісти за написання ікон, учасники заняття моляться разом із учителем. Пробачте пане Бога недостойного слуги, щоб я міг достойно і досконало зобразити твій образ. Сюди своїх синів привела тернополянка Надія Сокіл. Жінка каже, це буде її п'ята ікона, а діти писатимуть вперше. На попередній школі ми побачили, як одна з учасниць малювала святого Дмитрія. Дуже сподобалось сина. Він в мене Дмитрик, і відповідно він казав, мама, я обов'язково собі намалюю. А ще один син Даниїл, то відповідно вибрав собі ікону кого? Даниїл. Тернополянка Людмила Шульга писатиме свою другу ікону. Жінка каже, це заняття допомагає їй відволіктися від думок про війну. Починаєш малювати, ти ніби переносишся зовсім інший світ. Ну і також саме іконопис має такий більше сакральний зміст, який дає більше якоїсь надії, зв'язку з вищими силами. Дошку, на якій пишуть ікону, перед цим готують тиждень, розповідає іконописець Андрій Майовець. Дошка проклеюється кролячим клеєм, тоді на паровій бані на все приготовляється, тоді до клею додаємо, всипається крейда, робиться такий левказ, ґрунт натуральний, і дошка 6 разів прогрунтовується. Пишуть ікону фарбами, пігментами, які виготовлені з натуральних продуктів. Цей процес займає мінімум 30 годин. Навчання у школі триватиме 2 тижні, каже Андрій Майовець. Мирослава Західна, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопіль. Діти – наше майбутнє. Благодійний концерт із такою назвою відбувся у драматичному театрі Тернополя. Вихованці творчих шкіл міста виступили, щоб зібрати кошти для військових, розповів один із організаторів Іван Ярема. За його словами, мета концерту – зібрати 100 тисяч гривень для бійців. Загалом до заходу долучилися близько сотні артистів. Аліна Тимофеєвич виконала на фортепіано композицію Василя Барвінського. Подруги Христинки старший брат, він поїхав захищати нашу Україну, і я захотіла якось допомогти їм і також допомогти інакшим людям. Це такий складний час. Я хочу подарити людям нові емоції, якісь мрії побачити, можливо, і взагалі, щоб вони трошки відпочили від таких подій. Організувати концерт вирішила викладачка Київського університету Уляна Данилюк, яка приїхала до Тернополя через повномасштабне вторгнення російських військ. Ми з моїм нареченим Іваном Яремою, у нас була така ідея, знаєте, створити благодійний концерт, допомогти нашій армії. Саме мій брат рідний захищає кордони України. І чим ми можемо допомогти? Ми можемо допомогти талантом. Ми зібрали найкращих учнів, найкращих колективів. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Збаражі організували екскурсію для родин, які переїхали сюди з гарячих точок. Дітям та їхнім батькам показали місцевий замок. Екскурсію провела Тетяна Трікон. Назва міста походить від слова «збирати». Збереж, так як тут князі збирали своїх воїнів, ідучи в походи.
Тетяна Трікон каже, коли почалась повномасштабна війна, замок закрили, він не працював 50 днів, а тепер знову приймає відвідувачів. Харків'янка Юлія Стрельцова разом із сім'єю живе у Збаражі від березня. На екскурсію до замку прийшла разом із 6-річним сином Даміром. Вони оглянули картинну галерею, а також відвідали підземелля, де зберігаються знаряддя, які використовували для тортур. Приємно зануритися в часи, які вже давно минули, і дитині дуже було пізнавально, і з такою цікавістю я навіть не очікувала, що він так сприйме екскурсію. Мені тут сподобалось. Запам'ятав якось стол з шипами, і його казняти там сидіти дуже боїно. Відвідала екскурсію й Катерина Лебедєва з 6-річною донькою Анною. Каже, вони теж приїхали з Харкова. Я рада, що в нас в Україні є такі замки, що вони їх відбудовують, що можна подивитися на ці меблі 18-го століття, які так роблять, що вони до нашого часу залишилися. На екскурсію прийшли 16 дітей з батьками, розповів співорганізатор Юрій Мархивка. За його словами, це переважно жителі Харкова, але були також переселенці з Херсона. Анастасія Чечко, Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Кременецький сажотрус Микола Войцешевський одягає на роботу різні костюми. Сьогодні він у капелюсі з пір'ям павича та самурайським мечем. Проте, каже, лізучи на дах у сонячну погоду, потрібно одягати білу кепку і бути у кросівках, аби не послизнутися. На будинок чоловік піднімається зі своїми інструментами. Я буду гукати. Зараз. Дзвонить. От якраз треба щось підкласти під його, але рюкзака підложу. Це називається трубочесна тройка, тобто трос. Йоржик і гіра. Гіра тягне під вагою гіри, земне тяжіння, воно тягне вниз. Йоржик чистить канал, а трос, щоб вверх-вниз. Під час роботи, каже чоловік, постійно наспівує українські пісні. Бандера поведе нас, от має гордостях. Гей-гу, гей-га, чортиємо лісові. Чистити комини важливо навесні та влітку, розповідає Микола. Золоте правило сажу труса. Опалювальний сезон починається 15 жовтня, а закінчується 15 квітня. Як правило таке, закінчується опалювальний сезон, холєра почисть сажу. Іноді чоловік приходить на роботу в смокінгу. Каже, перевдягається, щоб побачити реакцію людей. Я сам дивлюся, як люди реагують. Одні буйно, а другі тихо. Люди бувають двох сортів, або буйні, або тихі. То мені самому дуже цікаво. Микола Войцешевський каже, любить свою роботу. А я, знаєте, чому я люблю? Вилізеш на комен, світ як банька, а люди як комахи, дрібні і скачуть там внизу. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, новини на Суспільному. Тернопільщина. Призерка Дефлімпійських ігор Марія Бала провела майстер-клас з дзюдо для дітей. Спортсменка показала дітям, як тренується, і навчила кількох прийомів. Участь у майстер-класі взяли 40 дітей, розповів перший тренер дзюдоїстки Віталій Гнатишин. Діти розглядали медалі спортсменки і розпитували її про боротьбу на Олімпіаді. Також Марія та її тренер навчили дітей декількох фраз жестовою мовою. Багато працювати, тренуватись багато. Показав. Тренуватись, багато тренуватись. Рости, рости. Медалі здобувати, здобувати, рости. Такий майстер-клас для дітей організував Тернопільський центр фізичного здоров'я, Олімпійський комітет і Федерація дзюдо самбо Тернопілля, розповів Віталій Гнатишин. Нагадаю, дзюдоїстка Марія Бала виборола бронзову медаль на Дефлімпійських іграх у Бразилії. Це головні змагання 4-річного циклу серед атлетів з порушеннями слуху. Вони відбувались у травні цього року.